сьогодні ми завітали на сумівську оселю Веселка, де відбувається свято весни 2022 року, і яке відбувається під гаслом «Горіть сьогоднішнім вогнем». Навколо обступили мене, але я ім'ям Господнім переможу їх, бо Господь явився нам. Благословен, хто йде в ім'я Господнє. Я не мру, а житиму і розказуватиме про діла Господні, бо Господь явився нам. Благословен, хто йде в ім'я Господнє. Я хочу сказати, ми молимося, ми кажемо за мир в Україні, і тоді ми кажемо за перемогу. І знаєте, дехто каже, то так трошки по-фраєрськи, трошки так зарозуміло, як ви молитеся за перемогу. Але я хочу сказати, що як прийде мир, а половина України вже буде під Росією, то який то буде мир? То буде сумний мир. То будемо ми назад вертатися до Совєтського Союзу, де не було України. Не було самостійної, соборної української держави. Тому нам залежить, щоб був мир, але нам також залежить, щоб була перемога. Остаточна перемога і в Донбасі, і в Криму. Щоб татари могли жити спокійно в Криму. Я думаю, їм легше з українцями, ніж з тими, що їх тепер над ними панують. І тому ми молимося за правдивий мир. Вітаємо. Що для вас є оселя Веселка? Я виростав на оселі Веселки. Ми батьки приїжджали на свято весни. Ми тут, я в молодші літа, ми тут майже були ціле літо зі всіми друзями. І ще маю тих друзів до цього дня, що я познайомився на сумівських таборах. Що найбільше пам'ятаєте з оселі? О, все пам'ятаю. Басейн, вечірки, ватру. О, було багато дуже гарних спомінів. Веселка є таке надзвичайне місце, де молодь і такі, що не такі дуже молоді, можуть зійтися разом, побути на свіжому повітрі, поспілкуватися, помолитися. Відбувся молебень і маємо нагоду подивитися чудову програму, де наші діти будуть виступати. Це є знамените місце, де наша громада може зійтися разом і трохи поспілкуватися. Велика честь провадити святочно організаційною частиною нинішнього свята. Дозвольте представитися. Я називаюся Богданко Гонтар, член осередку Сум імені Юрія Шухевича в Міссисага. Приступаємо до святочного апелю. Прошу, подруга Лариса Шнурівська. Обожні, приготовляйтеся до світу! Батьче! Обожні кожного осередку звітують бунчужному свята, подруга Ляриса Шурівська.
комендантові свята. Глянь! Пунчужна звітує комендантові свята другові Несторові Санайко. Дозвольте мені в імені Краєвої управи Спілки української молоді в Канаді привітати вас на традиційному святі весни. З великою приємністю та задоволенням мені припадає честь погратулювати юнацтві за їхні досягнення цього року і подякувати їхнім виховникам і батькам, які їм допомагають прагнути до поглиблення своїх знань і цікавитися навколишнім життям. В цьому році, коли в Україні йде люта війна з Росією, ми як спілка зробили багато і відстояли і утвердили цьогорічне гасло «Горіть сьогоднішнім вогнем!» Жити і діяти тут і сьогодні, тому що це буде впливати на наше завтра, як вчать нас слова вірша поетеси Ліни Костенко. «Вір і дій! Хто, як не ми?» Коли, як не сьогодні? З цими словами зверталися до майбутніх поколін українців наші попередники, борці за українську самостійну соборну державу. Минулі герої і сьогоднішні герої готові робити все на добро української справи. До цього закликає кожного і наше цьогорічне гасло. Пані Тамаро, вітаємо. Ото що саме сьогодні відбувалося тут на оселі Веселка? В нас сьогодні було свято весни. Цього року ми робили це в іншому форматі. Ми робили наш святочний апель і тепер будемо мати барбекю і ватру юнацьку таку розвагову. Які осередки належать, які приймали участь сьогодні тут? Наші осередки Південного Онтаріо, це включає осередок Сум, Міссисага, Етобікоу, Сент Катеринс, Хамільтон і Торонто також з осередку були учасники. А зараз дуже багато приїжджає людей з України. І що планується на оселі Веселка для цих дітей? В нас є наші звичайні юнацькі табори, і цього року ми також робимо спеціальний табір для переселенців. І це буде такий денний табір тут на оселі. Деталі можна дістати від нашої канцелярії, якщо є охочі записати дітей в цей табір. Я хочу
хочу з вами поділитися. Недавно, я буквально два тижні сьогодні виїжджав з Києва. Я виїжджав з Києва два тижні тому, сідав на поїзд з Києва до Львова, бо літаки не летять вже до України через війну. Це те, що будь-який літак, який прилітає в Україну, його росіяни вистрілюють. Я сідав на цей поїзд разом з проводом Світового Конгресу, був зі мною перший віце-президент СКУ Стефан Романів, сумівець Австралії та інші. І якраз в цей час йшли, і якраз я маю еп, що гудить, коли є тривога, коли є air raid sirens в Україні. Якраз тоді в Києві стріляли ракети росіяни на Київ. І в цей вечір, коли ми виїжджали поїздом, 5 ракет вдарили в Київ. І це є кожен день, ми були в Києві 4 дні, кожен день ракети летіли на Київ. Кожен день ракети летять всюди по Україні і знищують українську державу. Діти, мами втікають з України. І це дуже важливо, щоб ми зрозуміли кожного дня, що це відбувається, що Росія руйнує нашу батьківщину, що нищить людей, нищить хатів. Вони нас хочуть вигнати з України і перебрати цю землю. І ми, дорогі друзі, дорогі сумівці, цього не дозволимо. Ну, я виховався в Сумі. Я дуже гордий бути активний далі сумівець. Я дуже гордий, що наша ціла родина, діти, дружина, активні спілці української молоді. Я виховувався тут в такому сумівському дусі. І наш сумівський дух сьогодні дуже є важливий, бо в Сумі всіх наших молодечих організацій, і Пласт, і Муно, та інші, Одум, вони виховували свідомих патріотичних українців. І це дуже важливо, що спеціально сьогодні бачимо, яка це важливо, що наші батьки виховали українців бути такими свідомими патріотами, щоб ми сьогодні могли в такі складні часи захищати інтереси України. І це ми навчилися тут бути патріотами України тут на Сумі і на цій чудовій оселі. Свято весни є завершенням сумівського виховного року, де ми, так як ви бачите, ми відзначаємо наше юнацтво, яке впродовж цілого року тяжко працювало по своїх відділах, чи то є Гамільтон, Торонто, Етобіко, Місисага, і одержують свої ступені, як ви бачите. І коли вони переходять із молодшого юнацтва, наприклад, до старшого юнацтва, і міняють кольори краватки, то все нині їм вручається. Веселка, це також для нас є очевидно початковий сезон чи відкриття нашої оселі. Головно після трьох років, що ми тут не були з огляду на ковід. І цього року, в додатку до наших таборів, які починаються за два тижні, ми, як спілка української молоді, і так як президент Світового Конгресу нас закликав, організуємо спеціальний табір для дітей, які приїхали з України внаслідок війни. І ми маємо надію, що ми будемо спроможні примістити понад 250 дітей впродовж цілого місяця липня на нашій оселі. А так, як ви бачите, оселя Веселка є чудове місце, краєвиди чудові, повітря набагато чистіше, як в місті Торонто. Так що тому сумівці люблять свою оселю. Ну, Сум є місце, де я вихований. Ще в Монреалі 66-го року я перше вступив в ряди Сум. І від того часу я полюбив організацію, вона мене виховала. Ну, і батьки виховали, очевидно, але організація дала місце, де ми могли сходитися, всі патріоти, виховатися під гаслом «Честь України готов боронити». Я дуже радий тим. Для вас з оселі Веселка Костянтин Сніцер та Лариса Баюс.